Добрий ранок, шановні глядачі. Сьогодні у нас досить цікава тема алкоголь. Чи варто його вживати, чи не варто, пити, чи не пити, і яка тому розумна альтернатива. І сьогодні ми запросили нашу спеціальну гостю Людмила Гашкова, лікар-нарколог. Дуже приємно, що прийшли нам в студію. Добре утро. Скажіть, Людмила, чи варто вживати алкоголь, чи не варто взагалі, як в деяких країнах? А вы знаете, в нашей стране не принят такой закон, что совершенно не употреблять алкоголь. Я думаю, наверное, это все-таки правильно, потому как каждый человек решает для себя, употреблять алкоголь или не употреблять, как и другие действия вообще в жизни. Цікава думка, если можно. Скажіть, а чи взагалі, як тоді людина розслаблятися? Знаєте, як? Я не напружуюся, але ж усі якось напружуються, потрібно і розслаблятися. Ви знаєте, я так думаю, що алкоголь не є єдиною альтернативою для розслаблення чоловіка. Наверняка багато є способів розслабитися. Ну, я не думаю, що наркологічна тематика дуже так інтересує абсолютно всіх. Да? Алкоголь знімає якесь напряження, ну, до определеної степені і в определених моментах. І є багато інших различных дел и занятий у человека и интересов. Пані Людмила, безпечна доза. От якісь заняття у людини є, так? Вони можуть супроводжуватися вживанням алкоголю. Яка безпечна доза? Ну, безопасная доза для человека определяется только индивидуально, его индивидуальными характеристиками, которые определяются и обменом веществ, и его личным подходом, и тем состоянием, которое присутствует у человека на момент принятия алкоголя. И этим также определяется возрастом, хроническими заболеваниями и так далее. Поэтому это только индивидуальный подход. Чіткої дози безпечно не существує. Тобто людина, коли там дружині чоловік щось пояснює, що випив мало чи там забагато, це так не можна пояснити суто математично. Звісно, тільки математичним підходом це об'яснити невозможно. І я думаю, що ні жена, ні муж к этому прибігати не будуть, якщо тільки вони не є математиками і фізиками. І определяється це только своим собственным подходом, собственным чувствованием, какая доза является необходимой, достаточной для употребления. Пані Людмила, в народі є такий вислов «похмілля». Отак дуже погано зранку, там голова болить, ну і там сушить і таке інше. Від чого це, і у одного є воно, у одного немає, як це пояснюється? Это зависит от того, насколько быстро и эффективно происходит обмен алкоголя в организме человека. И это также зависит от его личных особенностей, у кого-то больше фермента, который разлагает алкоголь, у кого-то меньше, его общим состоянием, болен, не болен человек, его общим настроением и так далее. Поэтому кто-то может принять очень большое количество, достаточно большое, а для кого-то это будет количество совершенно небезопасным. А препарати такі медичні, які виводять ці токсини, мабуть, їх заборонити також? Це ж призводить к більшому п'янству? Чи ні? Нет, это совершенно, на мой взгляд, не разумный подход, потому как запретить что-либо человеку вообще делать, это невозможно, это не в человеческой природе, а помочь человеку остановиться или снять какие-то симптомы, убрать, приостановить развитие болезни, это крайне необходимо. До речі, спонсор нашого показу – це препарат Медихронал. Похмілля як рукою знімає, життєву радість повертає. Я думаю, що цю тему ми продовжимо в наступній передачі. Дуже дякую, пані Людмила. Всім телеглядачам желаю здоров'я та щастя. Без алкоголю. Дякую.